На Миколаївщині під час нічної атаки збили 10 російських безпілотників. У громадах пошкоджені об'єкти інфраструктури. Рік і 8 місяців у полоні. Жителька Миколаєва Євгенія чекає обміну свого чоловіка – морпіха Артура, який обороняв Маріуполь. Авторські роботи. Миколаївські майстрині долучились до новорічної виставки «Ярмарку». Подробиці – далі у випуску. Над Миколаївщиною в ніч проти 22 грудня сили протиповітряної оборони знищили 10 російських безпілотників типу Шахет-131-136. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. У Вознесенському районі вночі 22 грудня Шахет влучив у інфраструктурну будівлю. Сталось займання, яке рятувальники ліквідували. Інформацію щодо пошкоджень уточнюють. 22 грудня о 5 на 1 та 21 грудня о 20.30 армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по селах Дмитрівка та Солончаки Куцюрубської громади Миколаївського району. Загиблих та поранених немає, йдеться у повідомленні. Також 21 грудня орієнтовно о 13.51 внаслідок падіння БПЛА невстановленого типу пошкоджено господарське приміщення у селі Дмитрівка Куцюрубської громади. Люди не травмовані, повідомили в обласній військовій адміністрації. Це якраз фото з пологового, де чоловік вперше тримає нашого Тимура. Він ще геть такий малесенький тут. Сідаю. Такого малесенького сина він ще бачив, він його таким запам'ятав. На цьому фото синові Артура та Євгенії 2 місяці, нині Тимурчику 2 роки. Рік і 8 місяців чоловік не бачив дитину. Я постійно показую сину фотографію чоловіка, відео, яке він мені записував ще тоді, коли ми зустрічались. Син дуже уважно це все дивиться, іноді він плаче, коли він так прям роздивляється тата, він може помахати йому привіт. Він цілує кожну його фотографію. І я думаю, що він відчуває його, хоч він його так мало бачив і зовсім не пам'ятає, але він його відчуває. Ось це фото ми зробили якраз тоді, коли його проводжала Маріуполь. Я тоді не подумати не могла, наскільки воно буде для мене важливе і взагалі, наскільки буде цінність мати просто фотографія. Повномасштабну війну Артур разом зі своїм підрозділом у складі 36-ї бригади морської піхоти зустрів у Маріуполі. Коли його проведжала Маріуполь, я тоді пам'ятаю просто кожен момент, кожне слово, яке він мені тоді сказав. Вже тоді було якось морально важко. Було розуміння, що щось має бути. Він мені про це тоді не казав, хоча він вже тоді знав, що так і так має початись. І я пам'ятаю погляд, кожен дотик. Ці спогади мені гріють просто душу. Я надію, що скоро ми вже з ним знову зустрінемося. Спілкуватись із чоловіком вдавалось дуже рідко, пригадує Євгенія. Я могла там надсилати йому фотографії і зв'язок ми тримали там пару хвилин. Говорили за цей весь час, мабуть, всього рази 2 або 3 за ці пару місяців. Про те, що Артур потрапив у полон, родина дізналась від побратимів чоловіка у квітні 22-го року. Що він на зв'язок не виходив взагалі. Перше фото його виклали 6 березня, це вже цього року. Єдина інформація, яка була важлива, це 31 грудня минулого року обміняли прикордонника, який був в одній камері з моїм чоловіком. І в нього були там такі слова прям від чоловіка, він передав. Це була така класна вісточка, я тоді була дуже щаслива, надіюсь, цього року. Дуже б хотілося вірити, щоб вже позвонив чоловік і сказав, що кохана, я вдома. Від бійців, які повернулись із полону, Євгенія дізнавалась, де перебував чоловік. Нині родині відомо, Артура утримують на території Росії. На той момент мені, мабуть, головне було те, що він живий. Так як він пройшов те пекло Маріуполя, я тоді на той момент дуже за нього хвилювалася. І коли я знала, що він живий, що з ним все добре, і тим паче я ще тоді не розуміла, яких катувань він потім може зазнавати. Тоді ще не було такого розуміння, що полон – це дуже страшно, що полон він вбиває. І полон – це не гарантія збереженого життя. Тоді просто я це ще не розуміла. Євгенія бере участь в акціях. Чим говорить? Намагаються нагадати всім, що про полонених забувати не можна. Були такі ситуації, коли на акціях до нас приходили люди з Маріуполя і говорили про те, що ми пам'ятаємо, як ваші хлопці виборювали нашу свободу, як ваші хлопці боролись там за нас, за вас, і ми хочемо вас підтримати. У нас там всі. І це дійсно так, і у мене там всі, і я вважаю, що у всіх там всі знаходяться.
Зараз найбільша підтримка – маленький син, говорить Євгенія. Та додає, якби важко не було, жодного разу не було сумнівів у тому, що її коханий повернеться додому. У мене дуже часто може боліти, як знаєте, як дійсно болить душа. І я ці моменти думаю, можливо, йому там просто важко. І він, можливо, згадує зараз цей момент про нас, він думає про нас. Папа хороший, папа скоро приїде за тімочки. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Вибиті вікна, потрощені стіни, відсутня більша частина даху. Такий вигляд має будинок Лідії в Первомайському після російських обстрілів. Жінка згадує ранок 26 квітня 2022 року. В одну секунду гул, і на мене вже посипалися потолки. Ви знаєте, це шок. Я схватилася, в мене коло кроваті на тумбочці, там лежала полотеночка і все. З мене кров. Зараз живе в літній кухні. З відновленням її будинку вирішили допомогти волонтери Добробату. Частину матеріалів надала місцева влада. Інші ж були закуплені за донорські кошти, які зібрали нідерландські волонтери на благодійному фестивалі танго в Амстердамі, говорить волонтер Юрій Осіпов. Сума мала бути 380 тисяч, але зібрали, до, так скажемо, чуть-чуть більше 100 тисяч, але їх хватить, щоб відновити оцей будинок. Тобто відновити лише покрівлю. Так як буде покрівля, вже потім будуть вікна, двері і все інше. Роман – один із новачків Добробату. Каже, робота для нього не нова. В цій справі головне – організованість і жага допомогти. Побачив сторінку у Фейсбуці. Рішив долучитись до хлопців, допомагати. Сам також працюю по строїтельству. Думаю, буду потрібен, тому і пішов до хлопців. Волонтер Юрій Осіпов каже, про біду Лідії дізнався, коли відновлювали дах будинку її сусідів. Будинок зараз робимо покрівлю, в майбутньому будемо встановлювати вікна і вже внутрішній ремонт. По часу, поки не знаю, ну десь розраховуємо на 2 дні, щоб закінчити цей будинок по покрівлі. До процесу відновлення надалі планують залучати й інших волонтерів. Вже є зацікавленість від деяких організацій, розповідає Юрій Осіпов. В Первомайському вже відновили покрівлі приблизно в 30 будинках. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Я буду фарбувати свою роботу. Це ваза. Вона дуже для мене гарна. Буде дуже стильна. Маргарита розповідає, що почала займатися у гончарній майстерні не більше 1,5 місяці тому. Мені дуже сподобалось процес. Та я дуже багато знайшла робот, яких я захотіла зробити. Дарина каже, що зацікавилась гончарством, тому що вона творча особистість, займається у майстерні 5 місяців. Я робила сьогодні міску, і тут внутрі зірочка. Я це зробила, тому що я люблю їсти суп, і в мене всі ці міски виходять маленькими, то я зробила велику міску для супу. Віталіна розповіла, що займається у майстерні лише пару тижнів. Цього разу зробила велику чашку із тризубом. Тому що мене, по-перше, попросив батько, по-друге, мені саме було цікаво згончарити саме цей виріб. 7-річний Роман каже, так давно займається гончарством, що вже не пам'ятає скільки. Зробив чергову чашку. Спочатку мама побачила те, що є в інтернеті таке. Я перший раз сходив і зробив таку чашку, я до сих пор з неї чай п'ю. Я хочу ще зробити, ну, всякі зділля для близьких, для мене. Засновниця і власниця гончарної майстерні Катерина Огнівенко розповіла, що до кінця 2019 року працювала у банківській сфері, але там їй не вистачало можливостей для творчості. До творчості я завжди була схильна, але тут був такий момент, що начебто малювання добре, але свою б картину я в себе вдома не повісила. Так? А гончарство ти зліпив, яке б воно кривеньке, кусеньке не було, але з нього можна борщика поїсти. Каже, ідея проводити майстер-класи для дітей та дорослих у неї з'явилася спонтанно у квітні 2022 року.
Це був просто поклик і самим відволіктися від війни, якось спрямувати всю свою енергію в мирне русло, щоб заземлитися, і те ж саме подарувати людям, котрі були навколо. Катерина розповідає, що разом із колегами по майстерні беруть участь у благодійних та волонтерських проєктах. Наразі шукають грантові можливості для організації безкоштовних майстер-класів для дітей. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Тут, у виставковій залі, 21 грудня зібралися майстрині, щоб презентувати свою творчість. Лідія Немлій, юна волонтерка, розповідає про створення власних іграшок. 3 роки тому, коли почався ковід, тоді нам заборонили, як дітям неповнолітнім, виходити без батьків. І в 4 стінах в своїй кімнаті я почала впадати в депресію. І тоді моя мама запропонувала мені зайнятися чимось новим. І чимось новим для мене це стало іграшки. Лідія каже, раніше передавала свої іграшки на благодійні ярмарки. Виручені кошти направляла на допомогу ЗСУ. Така виставка для неї вперше. Для мене усі лизачки, вишиванки в національному одязі – це якби я показую таку свою прихильність до своєї країни, до своєї культури. А, наприклад, гуски з бавовною – то вони саме про сьогодення, про біологічну зброю. І якраз все залежить від моєго настрою. І якраз гусі з бавовною це показало мій настрій про те, що мене смішили ці мемчики, жарти про біологічну зброю. А ось роботи родини із Залізного порту. Тетяна та її мати Олена займаються хендмейдом понад 10 років. На їх столі представлені прикраси із натурального каміння, іграшки та сувеніри у вигляді будинків та дерев. Ми займаємось хендмейдом вже років 13-14. Дуже великий вибір робіт в нас. Кожен рік додаємо щось нове. У свій час творчість допомогла Олені одужати, розповідає вона. Я не разговаривала и не могла ні ходить, то есть очень было тяжело. А вот это помогло. Деревья, которые были с бус сделаны, они не помогли. Помогли деревья, которые сделаны вот с таких камушков. От того, что оно кололо все время, и я их делала много, я не спала и все время делала. Поэтому руки вернулись и речь. Про в'язані ляльки розповідає Ольга. Почала займатися рукоділлям 5 років тому. До цього гачок у руках не тримала. Як часто буває у дівчат, які займаються іграшками, до цього спонукала вагітність і народження дитини. Я побачила ляльку і тоді вирішила зв'язати, і з цього все почалось. Ну і зараз теж ляльки – це моє натхнення. Ольга часто в'яже портретні ляльки, які замовляють матері для своїх дітей. Проте більше задоволення вона отримує від створення власних образів. Організаторка виставки Христина Гатілова каже, такі заходи проводилися у 2021 році, планувалися й у 2022, але почалася повномасштабна війна. Сьогодні ж мета заходу – об'єднати людей. Собрати творчих людей, показати, що от на війні все не зупиняється, треба жити, треба продовжувати, треба творити, дарити любов, радість людям, собі. На виставці представлені роботи 31 майстра, авторські ляльки, прикраси, картини та в'язані іграшки. Захід триватиме до 24 грудня у головній виставковій залі, каже Христина. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.